На Тернопільщині тривають жнива, тож аграріїв закликають не спалювати стерню. Торік внаслідок спалення стерні постраждали гектари поля. Збитки обчислюють мільйонами гривень. Щоб не допустити загорань під час жнив, у кожному районі краю провели розширені наради. Сільгоспвиробників наполегливо просять не спалювати стерню, адже шкоди від цього значно більше, ніж користі. Я сподіваюся, що ми в цьому році не повторимо помилок минулого року, не допустимо виникнення пожеж, коли, так як в минулому році у нас пропали сотні гектарів під час пожеж, і всі будуть з відповідальністю ставитися як до власної безпеки, так і до безпеки своїх сусідів. Адже неодноразово були випадки, коли хтось з аграріїв зібрав свій врожай, а потім допустив спалення стерні в себе, що приводило до загорання на сусідніх полях. В межах області втрати від торішніх пожеж невеликі. Однак для окремого аграрія кожна сотня гектарів – це понад мільйон втрачених коштів, а отже загроза банкрутства. А все через те, що раніше побутував міф, мовляв, це корисно для землі. Якщо ми розглянемо взагалі висновки науковців, то ніякої користі від спалення стерні, крім можливо, одномоментного, маленького зменшення робіт для себе сільськогосподарські підприємства не мають. Але ці міфи користуються досить великою популярністю, і хтось для зменшення своїх робіт думає, запалив, воно швиденько пішло і згорить, не треба буде з ним нічого робити. На сьогодні є багато засобів, які допоможуть ліквідувати залишки на полях без спалення. Тож в департаменті агропромислового розвитку сподіваються, обійдеться без пожеж.